Керівництво Олександрійської районної військової адміністрації просить власників мототехніки району не виїжджати та не заводити мотоцикли, квадроцикли, мотороллери або мопеди під час сигналу «повітряна тривога». Також влада закликає не використовувати бензопили, мотокоси і інші інструменти з двигунами внутрішнього згоряння до відбою тривоги. Такі обмеження необхідні, щоб краще виявляти і знешкоджувати безпілотники ворога.